А це у вас що, все насіння так ви зберігаєте? Так, це насінневий склад у нас, так. Це в бікбегах. Туди насіння. Пшениця лежить, так? Да? Пшениця яра тверда, ага. Пшениця яра м'яка і соя. І соя теж у вас. Так, і де... Соя – це окрема, окрема, це окрема тема. Бачу, у вас дуже цікавий тут так, це, розкидач, так? Це ви на нього звернули увагу, це теж один з перших розкидачів в Україні з таким інтелігентним внесенням мінеральних добрив, тобто він економить добрива. На розворотах відсікає і на клинках поля, ага. Або на якихось ну, таких складних ділянках він не передасть норми добрив. Mm. Тобто так само можна економити. Розумний, так? Да? Так. Ви знаєте, якщо б компанія Амазона почулася, як ми його назвали, розкидач, вони б засмутились би. Бо вони всі кажуть, у нас не розкидач, у нас розподілювач. Розподілювач добрив. Бо колись я був у них, у нас, кстати, теж Амазона розкидач, але не інтелектуальний. Ну, а це вже, я бачу, такий, тут у вас і насіння сої, також ви, да? Так, ми зараз чистимо багато сортів, ми так. Міняємо. Один сорт чистимо пшениці, угу. На петкусі, потім інший сорт сої. Ага, щоб просто так, щоб не було такого змішування. Так, так, так. Або взагалі його виключити. Угу. І ще тут... сою не чистили, да? Деякі сорти да. Чистили, але саме цей надранній сорт Амбелу не чистили його. Це теж соя. Але він потужний сорт в цьому році дав мені 3,7 тонни з гектара. Це ранній, так? Да? Так, це надранній, це 90 днів наших умов. А чия це селекція? Це селекція Задбав. Угу. Це найраніший сорт, що ми висівали. Він достигає на 2-3 вересня. Тобто, а ви маєте лінійку, лінійку да? По стиглості, так? Да? Від ранніх і до пізніх. Для чого це? Ви б могли б взяти тільки ті, що... Ну, раз ми вже заговорили, кажіть, що ви всього в році по сої що отримали? Потім скажу. Дійдемо до цього, так? Так, дійдемо. Ну, а чому ви лінійку тримаєте? Розтягнути період збирання, щоб не всі 120 гектарів чи 150 молотити за декілька днів, так, бо різні погодні умови. І насипалось, і це дозволяє також розвантажити збирання, плюс пізньостиглі сорти – це, звичайно, і більша врожайність, так, до так. Якої ми повернемося пізніше. Угу. Бо в цьому році я перший раз перейшов планку 5 тонн з гектара. І це якби наступна планка від 4,5 до 5 тонн і вище. Круто, дуже круто. І це без обробки ґрунту. Без обробки ґрунту і без фунгіцидів, і без майже без мінеральних добрив, тільки передпосівне, і без позакореневих підживлень. Тобто три без. Аж дух захватує. Там ми органіку робимо також. У нас худоба є. Рослинництво без тваринництва, ну, це важко впроваджується. А в новотілі це ще важче без тваринництва, тому ми вирішили займатися тваринництвом. У нас є свинарство, невелике поголів'я і декілька голів великої рогатої худоби. Ну, це дозволяє нам трішки деякі поля збалансувати своїми органічними добрими, а решту органіки ми докуповуємо в птахофабрик. Тому ну, підстилка, худоба. Роблять нам органічну масу, яку потім вносимо на поля. Це у нас тваринництво, так? Так, але тваринництво також тримає оці сої, які ми сіємо. Система, так? Так. Одне пов'язано з іншим, так? Соя допомагає тваринництву. Ми так. Використовуємо макуху власну для потреб свинарства і тварин. Угу. Тут Ліліне царство, вона за це все відповідає і працює тут. І вдень, і часом, і вночі, особливо при свиноматках, при опоросах, то... Це мої свинки, вони такі дуже ніжні і розумні тварини. Бо кожен, вони знають, хто є свій, хто є чужий.
Вони по запаху, по тому навіть як людина йде, то вони знають. Такі мають сережки на вухах, мені так легше за ними доглядати. Це а, нас... а тут в них є кожен номер. Номер для обліку. Я собі для... веду облік, хто є мама, хто є баба, хто їхній тато. І вони собі такі веду, веду книги. Вони виводять, так? Так, так. Ну, так їх відлучаємо, їх так легше трошечки глядіти, бо вони ховаються і гріються. Зараз тепло в хліві, бо і на дворі плюсова температура. І, але лампи гріються, бо для них це... Це так, да, це. А що вони кричать? Чого не кричать? Так. Зайдіть, по-перше, нема, це не час їхній їжі, обіду. Вони не голодні. Вони не голодні і вони в нас харчуються по годинах. Так. Це зранку в 8-й годині і ввечері в 5-й на сьогоднішній день, бо літом ми переносимо на 6-ту годину вечора. Вони спокійні, так. Вони спокійні, так. Ну, поки вас не злякаються, то будуть спокійні. Чужих, чужих. Ви бачите, не лякаються? Ну так, оце в нас так свиноматки тут стоять. А оце починається, бачите, отут, ну, це вже менші. Так, це вже відлучка, яка потім, ну... Більші і більші. Да, ми їх з часом переміщаємо в інші клітки, бо того, що нам тут зручніше, коли вони маленькі, то вони. А тоді далі ми їх все далі до інших кормушок, бо тут кормушки є для таких малих поросят, а там далі вже на відгодівлю. Це ж свіжа відлучка. Ну, їм буквально десь для тепла. Їм має бути плюс 30 градусів приблизно. Вони тільки від мами. Ну не тільки, це десь 10 днів, але вони, бачите, всі в кучці. А чому свині не квічать? Бо автомати є. Ну, вони протягом цілого дня. Це кормушка, вона їде. Так. Їдає, коли їй треба, так? Так. У них немає такого, що чекають, коли їм дадуть. Ні, немає. У нас таке було. Але бачите, 90% спить. А один їсть, а решту все спить або відпочиває. А потім проснеться, він підійде. Так. Це, ну, бачите, це тут... все дружина, вона придумала ці, ну, придумала поставити автомати. Бо раніше, бачите, в нас в коритах була роздача корму. І якби ми зараз зайшли, то би вони наробили репету. Так. Галасу і просто в клітці їх на це корито забагато. Якщо б вони їли би в коритах, то їх забагато. А кормушка, то нам можна їх тісніше трошки ставити. І їм тепліше. Це наш... Тато, деяких поросят тато, бо буває, що ми штучно запліднюємо, але так як я не дуже багато досвіду маю, то мені простіше, що в нас кнур є, трошки він визначає більш охоту в свиней, мені так легше. Це запліднена, це так, в нас, ми називаємо її пенсія, вона сама стара в нас, сама перша і сама стара, да-да, про тебе. Це ми такою, щоб було легше, теж пишу, коли вона запліднена, опорошена і скільки поросят привела їх. Ну, так легше. Зверніть увагу, що у нас свині на солом'яній пістилці. Це дуже добре для здоров'я свиней. Тобто вони отримують від соломи клітковину собі. І так їм тепліше, і ну, це здоровше. В Європі переходять навіть в деяких країнах доплачують фермерам, якщо вони тримають свиней на солом'яній підстилці. А яка солома це? Це пшенична солома. Так. З ярової пшениці? Немає різниці. А ячмінь не краще? Ні, ячмінь він більш такий, ні, він більш довгий, а це... Така більш коротка, і вона ж краще вбирає вологу і краще для органіки на поля. Ви думаєте? Так. Слідуючий корм, так? А це у вас комбоцерт невеличкий? Ні, це корми, це вже готові корми. Кожне корито має інший для призначення для інших свиней. Це в нас іде для холостих, ну тобто це для свиней, які...
які, бо лактуюча – це ті, що годують поросят, то в них свій є корм. Це вже в нас від годівля, ми так засипали по кормушках, це решта з млина висипає. А в них є свої поїлки, проведена вода. Так, вони так, собі підходять дивіться. Самі. П'ють скільки хочуть. Їдять скільки хочуть, п'ють скільки хочуть. Так, так. Отак, то кажу, оце, що пенсії залишилась, це перша, яка от тобто у нас тих вода є. Від всіх почалося. Так. Да, ця кормушка, то тут вона йде з водою. Вона ще має тут по сторонах тільки. Ну, вони п'ють, але я не бачила, щоб так завзято, звичайно. Але ця кормушка мені краща, бо то, що вони повністю бачите, так виїдають. Форми. Отаке має бути порося м'ясної породи. Ага. Тобто розвинуті і перед, і зад. Ну, лопатки такі. Так. А більше попит на м'ясні породи, так? Так. Але часом і на сало є попит. Так. Скільки м'яса не їш, а сала хочеться деколи. Так, ну, зайшов свинарник, щоб так тихо було. Оце в нас запліднені, є запліднені, є такі, що в нас сказала, тут... Ти Ліля, що це свиноматки. Ну так, да, це свиноматки. Це в нас все йдуть свиноматки, ряд свиноматок. Тут є такі, що вже приводили поросят, а оці, наприклад, первістки всі. Та первістки, це ремочки. Це вже в нас на підході поруситися 3-го числа, треба переводити, але треба, щоб перевести, треба ще відлучити сьогодні поросят, бо трошки на місці вже мало. Да, вона 3-го числа. Мало місця, так. Да. Мало місця. Ніяк не відважимося. Так, що, але ми спочатку навчимося на малій кількості, а тоді можна буде щось розбудовуватись. Ні, ця кормушка в нас залишилася ще, бо тут росли телята, отак в них було курито і так сюди закидалося сіно, а телята ми зараз вам покажемо. Вже від тих телят в нас є телятко. Так що це вже царство чоловіка. Він любить ВРХ. Так що у нас зараз процес якраз заміни підстилки. Зараз вам Сергій покаже, яка це тяжка праця теж в нього. Кожен робить, кожен... Треба спробувати. Да, розказати це одне, а спробувати таку роботу робити. Да, це в нас біла... Да, замін. Це в нас, да, дві породи. Це йде в нас Голштин, Голштинка, а тут в нас є джерсейка, вона утелилася 4 дні, так, Віталік? 4 дні. І там біля неї маленьке-маленьке телятко, його дуже погано видно ще, але от воно там. Ано, давайте я вам піджену його трішки. Зараз ми... Але як його назвали, чи що воно потрібно? Буяня. Так, подумали, буяня, буде, може, Уся, не знаю. Уся, Уся чи Уся? Ну, вставай, ходи, ми покажемося, ходи, покажись. А скільки йому? 4 дні. Вставай. Давай, маленька, вставай. От така вона малесенька. Ще тільки-тільки. Ну, це така в них порода, вони малі по своїй природі, і маленьке телятко родилося, бо це такі вони є. Мама маленька, тато маленький і телятко. Зараз за нами. Зараз ще покажемо тата його. Виходить, глянь. Перший раз я в свинарнику і тихо. Свині не кричать. Відносно. Є такий стереотип, заходить в свинарник, свині кричать. Хочуть їсти, а це... Видно, що у вас тут зовсім все по-іншому. Велику роль грає те, що по годину харчуються. Да? І в них нема... Що їм протягом дня ніхто їсти не кине. Вони собі свої години і шлунок їхній теж звикає до того, що порцію з'їдають. Ну, і коли плюс, з'їдають. І плюс до того, що ти відносишся до цієї роботи з любов'ю. Тому і то це успіх любої роботи, так же ж? Так. Да. Ну, тут ще є... Тато нашої новонародженої. Да. Так. Вони дивіться. Зараз на зиму трішки такі набираються шерсті, бо вони тут. Да. Цього ріг це один. Це джерсеї, а це сементал. Ух ти, дуже красень. Які красень. Так, ми купляли телятами. Джерсеїв ми купили вже якби спеціально, бо це порода гарна і гарна тим, що жирно-молочна. Да. Вони, в них жирність дуже велика і Голштинка та біла, то
надіємося, там буде і надої більші. Цих, я думаю, що буде менше все-таки джерсеїв, але жирність. Мощні, да, рові корови. Ви знаєте, це в нас залишилося, залишився, як ми здавали попередніх, це залишився самий малий. Його, видно, об'їдали, його не дуже, не дуже, так, його допускали, може, з'їдати порцію, яка б йому потрібна була. А тепер вони підросли. І тут, от бачите, ми все стелим, ми тут не викидаємо, не забираємо. Це вже потім, як ми їх переженемо. З весни, так, Віталік, з весни? Так. Не з весни, з літа. Ні, я маю на увазі, до весни полежить, весною заберете це все вже. Це ви додаєте, так? Тільки стелим, не забираємо нічого. Пастись на волі? Ні, пастися вони не будуть. Ні, ми так, кошари будуть. Може, поки, як буде, може, забиратися цей гній, то ми туди просто переженемо, бо літом ці телиці, вони були на дворі. Наступний етап наутіла. Тут бики були, а там були телиці. То так вони. Це вищий пілотаж наутіла. Бики биками, але якби їх все одно так, вони ручні трошки в нас то. Віталік собі спокійно заходить туди. Його гладиш, але він хоче все одно штурхнути. Да, я кажу, вони заходити можна, але бик биком. Така їхня натура. Я не заходжу до них вже давно і не ходила, бо того, що я їх трошечки боюся, для мене така, ну я жінка, то в мене такий страх є. Корова є коровою, телиця, свиней взагалі не боюся. Як простіше, не простіше, просто більш душа лежить до них. Так кажу, це більш Італіка така. А нема таких думок про слідуючий етап. Уже інтеграція на поля тварин. Є, так? Але ой, до цього завжди треба поступово йти. Да? Нас поки що немає поголів'я, щоб так випасати на сидеральних посівах. Бачите, він і вас хоче полизати. Це перший крок. Так. Все починається з першого кроку. Я чомусь хочеться, вірю. Хочеться спробувати. Так. Я щось вірю, що. Але дуже просто і тваринництво у нас в державі в загоні. От якщо свинарство прибуткове, то з тваринництва, з биків у нас тільки, як ми кажемо, з дружиною тільки гній лишається. Ну, бо робота, корми. Купити худобу, так. Витрати великі, ціни немає, ціна нижча в Європі, як в Європі, приблизно в 2,5 рази, тому, а свинина дорожча, як в Європі, тому і свині вигідні, а м'ясне тваринництво – ні. Так, для душі. От я чого хотів запитати, а що вам дивиже, що ви все ж таки, при всьому тому, що невигідно, витрати великі. Чому все ж таки ви починаєте от цю тему? Це до праці, я скажу так. Це треба бути, не шукати, може, навіть вигоду якусь. Да, це воно отак росте, любиш. Як я прийду там до поросятка, ой, ти ж моє маленьке, або прийшла, кажу так, до чоловіка. Пишне. Ви ходили до бика, казали, що він зостав татом. Да. Так само я прийшла, от поросятко родилася перше, бо ж Кнур теж він ріс, і я прийшла, кажу, оце дивися, це твоя дитина. Ви їх знайомите, так? Тобто це більш душа, це, мабуть, більш філософія просто. Так. Це не... І плюс традиції. Мої діди, бабусі тримали і по материній лінії тримали худобу, і по батьковій лінії тримали худобу, і не одну, а двоє-троє, мабуть, тому воно то так. Гени. Гени. Вас не лякає ця робота, вам подобається вона. Якщо б це було б тільки гроші, краще не займатися, так? Ні, краще. Роби те, що любиш, і люби те, що робиш. Так, так. Це логічно. Це філософія, це дійсно так. То воно так буде. Буде щось тоді виходити, і ти робиш, воно тоді виходить, а якийсь там десь збиток вийшов, якось по-іншому ти так думаєш про це, пропали гроші, ще так, щось. Так. А коли ну так сталося, ну що таке ж. Видно, що вас тварини люблять. Так. Свині, як до вас тягнуться, як бики. Відчувається, як телятко зразу пішло. Виходить, що це так буденно. А от ми зі сторони, воно видно, що у вас гармонія тут є.
Оце саме цінне мені. Бачите, які вони вгодовані. Вони навіть не хочуть сіна їсти вже. Так, так. Ну, так, тобто вони не, цей, не бідують, не голодують. Як то кажуть, сіна досхочу, кормів досхочу. Я хотів би показати ще наше органічне добриво, яке ми самі виробляємо, вносимо на поля. Це солома на підстилку, це не сіно, це солома на підстилку для тварин. Вкриваємо, бо щоб не так псувалася солома, не мокріла. А оце ми компостуємо відходи тваринництва, тобто гній. Він лежить. Ну ви частиною на поля вивозите, так. Ви бачили на полях. Міняєте підстилку, сюди вивозите, да? Так. І вона тут зберігається, да? Так. Потім на поле, і там в бурці, це вже зразу вноситься звідси. Вона... Одразу, бо він рік-півтора лежить тут, перегниває. Ну, аератора ще не маємо. Ну, а потім, якщо ця вже куча закінчили, ви слідуючу починаєте, да? Так. Ну, і будемо робити дослідження таке, є план робити, що краще для ґрунту і для урожаю, чи гній верха і свиней, чи курячий послід. Просто зробимо на одному полі такий дослід, так. Цікаво. Це ж я завжди мушу знайти щось на свою голову, посадити, виростити, і такі цікаві рекламки почали вискакувати в інтернеті за Павловнією. Думаю, посію, посіяла, а воно бере і росте, знаєте. Да. Це, але так, як ми... Та де ж в цьому році? Ні, це вже дерева, воно росте дуже швидко, дерево саме росте дуже швидко. Це вже просто пошкоджене, бо того, що ми тут, було таке, що нам технікою заїхали. Ну, не додивилися хлопці. Не технікою, а бики вийшли. Яка потім, техніка? Ну чого? От там, наприклад, заїхали, а тут вже бик, мабуть, зламав. Вони дуже швидко ростуть, але в нас вони погано будуть себе почувати не так, як на картинці, що опа, виросло таке велике дерево, і ти з нього ріжеш вже доски. Н-н-н. Воно відростає там 3 метри, 3,5, потім за зиму відмерзає верхушка, бо воно виходить так, як в крупиві. Таке стебло трубчасте. І воно верхушка відмерзає, тоді далі з цього буде знову паросток рости, знову буде догори. Тобто такої деревини якісної не буде воно. Але посадила, хай буде. Хай росте, будемо тут спостерігати. Листя в них таке гарне, велике. А ще маю. Для красоти, так? Я не знаю до чого. Посіяла, бо цікаво було. Експеримент такий, да, бо ще посіяла була катальпи. Ну, цікаво, що дерево виростає з насінинки, з такої, як макове зернятко. Оце воно цікаво. Бо ще насіяла була катальпи, ці такі, що бобами висять. То ми тепер засадила я тут в усічах дві таких полоси, як ми будемо в'їжджали сюди в Осічі, так кучу, біля да? могилок посадили цього року. Теж будемо бачити, що буде рости. Будемо формувати, поки будуть сили робити, то буду пробувати формувати крону, таку, щоб воно шапкою такою росло. А потім будемо бачити. Але може сили будуть завжди. Тепер я розумію, я не дивуюсь, що Віталій так експериментує на полях. Коли я бачу, як ви тут експериментуєте, то у вас, оказується, тут сімейний в цьому плані підхід скрізь, так? Да? Синергія. Вам цікаво? Да, синергія, да, точно. Так. Кожен себе щось в чомусь шукає. Життя таке, здається, коротке, але воно довге. Тут вчишся на одну професію. Була кравцем, стала. Тваринником. Представляєте, є бажання, 100 можливостей. Я скажу, що люди, які навіть не мають фахової освіти, я бачу, що в сільському господарстві розвиваються. Вони не бояться експериментувати, вони шукають відповіді на свої питання. І те, що я бачу у вас, в мене таке відчуття, що тут професіонали займаються. І, ну, намагаємося. Вчимося. А це виявляється,
інтерес до цієї справи, да. І він У нас ось так вийшло, що і ветеринара в нас немає, бо той, хто телятко вийшло, а? Воно прийшло на двір. Холодно, впікає. А ти не закрив? Не закрив? Вони для мене як оленята такі. Такі. Ну, це в нас млин. Тут є закріплена теж людина. Да, у нас тут є створена така таблиця, що ми даємо, да, щоб кожен раз не заглядати, не бігати. А я думаю, тут чому хтось заревів, а це не бик, а корова, бо теля її вийшла. І одразу інший. Тут Бики ж не ревіли. Корма наші. Ну і по пропорції, да, вже вага зразу важиться, що пускає. А бачите, отут наші так. Раціони. Да, а, ну, це створював Віталік, може так чи не так. Спеціаліст додивиться, скаже забагато, за мало. Можна? Так. Не страшно? Ні. То Віталік створював це все, писав сам по суті. Тут раціони для. Тобто для свиней і худоби, так. Коли ви готуєте, да? Ні, не так. Коли, а що ми додаємо. Ні, я маю, коли готуєте цей суміш, так? Так. Для кожної худоби своя, так? Так. Вікової категорії. Для вікової категорії. Це також момент творчості, мабуть, так? Угу. Ну, щось спочатку, як створили. Момент науки. Так. Трошки робили, да, трошки наука. Переробили, але для нас так зараз подобається. Це самі зробили, так? Це вже ми купили. Як придбали, воно вже було. Вже користуємося тим, бачите, що нам... Бачите, як вони солому люблять. Як то для нас дісталося. Ну, але ще працює, нехай працює. Нас в якості воно влаштовує. Це кормозмішувач тут таке, що зразу воно все не тільки меле, а змішує, і ми вже тут готовий дістаємо. Так, так, оце звідси. Переходять туди, так? З клітки в клітку отак переганяємо. Просто коли звільняється, як ми вже щось здаємо, звільняється клітка, і там так само вже більше, що вони вже можуть їсти з більшої. Сьогодні мала відлучити. А, давайте, давай вже ти тримай, бо воно велике. Бачите, оце наша любов. Не бачили зараз родин? Зараз зловлю, бо воно ще так далеко пішло. Воно на відео як чорні вони, так? Да. Але так вона руда. Бачите, і поросятка рудої масти. Ну, кажуть, що у них сало таке руде. Ні. Сало у всіх свиней біле. Душа і радіє, і плаче. Ми віримо щиро. У силу єднання і перемогу, без сумнів, нашу. Христос народився. Слави Богу! Порятуйте з нами! Наверте, повзірка ясна, на весь світ.